Що говорив Путін на Лужниках? Давайте це швиденько проговоримо. Я розумію, що мало хто хотів дивитися це в оригіналі, тому що багатьох тошнило, вивертало, але я це зробив для того, щоб з вами поділитися, власне, аналітикою і аналізом того, що відбувалося. Зрозуміло, що фашиста тягне на місце злочину. Минулого року він теж виступав на стадіоні, зганяючи туди людей, роздаючи гроші і прапори. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Це була дуже коротка, пуста промова, я б навіть сказав ні про що. Для прикладу, щоб ви розуміли, він спочатку об'ясняв, що родина – це родина, а отець – це отець. Привітав всіх з наступаючим днем защитникам Отечества, забувши сказати, що майже 300 тисяч інвалідів і вбитих повернулось в Росії защитників Отечества, які пішли на іншу країну. Більше того, защитники Отечества сьогодні втрачають перед Китаєм свої території, але в той же час закривають, бо Китай сильніший. Треті защитники Отечества російські – це мобіки, чмобіки і зеки. Ну, яка країна, такі защитники. Але Путін почав цитувати «Отче наші» на першій фразі зупинився. Я взагалі думаю, якщо він буде продовжити, в нього просто влучить блискавка. Явно вколов собі вакцину, або це був не Путін, а якийсь з його двійників, що теж не виключається, але Путін всім пожав руки, причому тільки вийшов і коли пішов. Тобто це вже не той стан Путіна, коли він, типу, боявся, сидів за 20-30 метрів, а тут ходив всім тис руки. Явно виглядає, що йому на стадіоні, де багато людей, дуже некомфортно. Він постійно намагався десь заховатись, він постійно намагався кудись притиснутись, до когось підійти. Це говорить про те, що він дійсно став асоціальним, пересидів в бункері і надзвичайно сильно обмежив коло свого спілкування. Зрозуміло, що за цей рік він сходить з глузду і якраз таки починає страждати на такі великі людські фобії. Ну, це прекрасно, нехай швидше помирає. Людей зганяли, так само як в часи Гітлера, і взагалі виникає таке враження, що його дуже сильно парить оця історія з Гітлером, коли там були цілі стадіони, коли були велетенські мітинги, ну, от, коли люди дуріли від пропаганди і криваво йшли в бій вбивати євреїв, поляків, українців. Ось це якраз таки дуже подобається Путіну, і враження в тому, що він це зробив не тільки для внутрішньої пропаганди. Зрозуміло, що ззовні ніхто в це не повірить. Ну от іззовні Україна, наприклад, зібрала йому ще більший стадіон. Тобто, якщо в нього там було 50 тисяч, то українці зібрали тільки 150 тисяч вбитими. В Кобзона зараз цей стадіон слухає всі його пісні на небі. Ну от, а якщо говорити про Гітлера, то дійсно цей образ в його голові надзвичайно сильно засів. Єдине, що курточки подорожче. Зрозуміло, що галстучки подорожче. От, але, типу, дуже важливо, що він вже не Сталін, не Ленін, в своїй голові він Гітлер. Ми знаємо, що Гітлер після програшу війни застрелився, тому поки так готуй свій маленький пістолет дамський. Ззовні. Що ми бачимо? Тому що це все-таки внутрішня історія. Взовні ми бачимо, що вчора посол Росії в Британії заявив британцям, що Росія не буде використовувати ядерну зброю. Тобто виступ Путіна – це якраз таки панти для бідних. І це дуже важливо розуміти, тому що це ніколи не зрозуміють росіяни, тому що ця бравада, вони думають, що вони вже там захоплюють весь світ. В той же час по дипломатичних каналах вони передають свої власні персональні обмеження. Ну і що я хотів вам наостанок сказати. Нам треба більше зброї, більше політичної підтримки, більше дипломатії, тому що Росія вже, скажімо так, ось це, що вони будуть використовувати зброю, це певне пониження ставок. Але поки що вони на нашій території, тому їх треба виганяти, викидати, знищувати і повертати всю нашу територію, нашої вільної, незалежної держави. Тому побажаємо росіянам більше 200-300 і швидкого повернення додому. А в мене до вас запитання, що ви побажаєте сьогодні Путіну в День защитника Отечества? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. Друзі, гарного вам дня і до зустрічі!